скоро новий грибний сезон. Для тих, хто не знав, вже у квітні разом з березовим соком з'являться зморшки та шапочки, а зразу за ними строчки. У мене часто питають. Що робити з ними? Які збирати? А які вони на смак? Давайте так. Ось оцей, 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 оцей і оцей гриби ми беремо, а оцей не беремо. Зморшки люблять осики та тополі, а строщок великий любить берези. Не хвилюйтеся, ми обов'язково про кожен із них ще поговоримо окремо. А зараз просто не забудьте підписатися, аби не пропустити. Тож, які вони на смак? Як на мене, хрумкі, смачні та незвичайні, бо не схожі на жоден із знайомих нам грибів. Я б зрівняв би, мабуть, їх із кальмаром. І да, бажано всі ці гриби відварювати, особливо строчки. А то, якщо попадеться раптом оцей, то буде